Друзі, всім привіт! Іван Філіпчук, Буковинський бджоляр. Е, ну, користуючись моментом, хочу вас привітати з Новим роком. Е, Свят вечором побажати вам міцного, міцного здоров'я і вашій родині міцного здоров'я. Е, дане відео це звернення до пасічників е, Чернівецької області, напевно, так? Івано-Франківської, Тернопільської в деяких моментах, Хмельницької області. Е, до тих хлопців, котрі... Телефонують, поясню ситуацію. Як минулого року, так само цього року, телефонують пасічники і кажуть, що от візьміть, допоможіть продати джолу пакети. Мої. Як правило, ці пасічники, хлопці, вони я так думаю, так я зробив такий висновок для себе. Можливо, я помиляюсь, але вони. Такі собі пасічники, грубо кажучи, ви не обіжаєтеся, але напевно, так воно і є. Бо тому що я побачив в минулому році, коли я був на багатьох пасіках багатьох пасічників, котрі до нас вступили тільки в спілку для того, щоб продати бджолопакети свої. Ми до них приїжджаємо на пасіку, а там повний хаос. Що вулики просто капець, що рамки просто капець, що не готова пасіка до пакетів взагалі, підсувають нам неплідні матки в пакет, так? Тому. Не телефонуйте, не пропонуйте свої пакети, щоб ми купляли нашу організацію. У нас своїх пакетів ось так є, і якісних пакетів. А ваші якісні пакети ви кожного року шукаєте клієнта, продаєте, впіхуйте клієнтове що-небудь, так? це що рамки погані, це що е, розплід, мало там розполив, що бджоли мало, що, що матки неплідні даже засовуєте. так? То... У вас тому є і проблема, бо тому, що ви продали е, і пакет, котрий приїхав до вас, бо знає звідки потратив купа часу свого здоров'я, в машині мучаються хлопці, поки доїжджають до нас. Сюди. Тисячу кілометрів їдуть, купляють у вас пакети з надією про те, що е, буде вдалий сезон, а пакет толку ніякого не дає. Так? Е, також був такі. Випадок, що в минулому році з Дніпра хлопці дали завдаток, домовилися, приїхали. Пасічник звідси передзвонив йому, все готово. Приїжджайте, хлопці. Хлопці приїхали, а пакети просто ніякі. Не готова пасіка до продажу пакетів. Відповідно, вони вже вибирали, каталися по по, по області, по районі. Збирали ту кількість, яка їм була потрібна. Відповідно, вже ці покупці до вас не приїдуть. Бо тому, що перше, ви не підготували пасіку нормально, так? Друге, у вас ніякісне вийшлося, це все. І третє, ви, можливо, зустріли бо не зустріли, погано там зустріли хлопців, які до вас приїжджають. Тому ще раз хочу всім сказати хлопцям, хто не є, не є в нашій спілці. Так? Якщо ви хочете. Реалізовувати бджоло-пакети через нашу спілку, щоб наша організація вам допомагала, немає проблем. Приїжджайте до нас на наші збори. Попередньо, 16 лютого місяця, 16 числа, у нас будуть наші обласні збори, які я казав в відео попередньому. Так? Приїжджайте, ми познайомимося, до вас на пасіку поїдемо, подивимося, яка у вас пасіка, проаналізуємо, візьмемо на досиди ваших бджіл. Тоді вже можна буде говорити і думати, чи от вас брати в нашу спілку як професійного пакетчика чи ні. Цього року в нас було не на раз таке, що хлопці хочуть продати бджоли пакети, вступають тут же в нашу спілку, дають все повністю. Аналізи вони хочуть, їм треба допоможіть. Ну, ми, як добрі люди, так, поки що були, то допомагали таким хлопцям в кавичках. Їхали до них, але все рівно пакети не брали. Даже на 15-20 травня, ну не пасіка, а просто атас. Не знаю. Чим займаються хлопці, я не розумію цього. Або займайтеся професійно-пакетним бджільництвом, або взагалі не займайтеся пакетним бджільництвом. І все, Тримайте для себе вулики. І, і не продавайте, не соромтесь, самі не соромте себе, так, і своє свої бджільництво так само, і не підводьте, і не соромте нашу взагалі Чернівецьку область. Ті хлопці, котрі до нас. Ходять на збори, ми всіх знаємо. Ми знаємо голів районних, голови районів відповідають за тих пасічників, котрі є в районах. Так, е, вже іде по, по лісінки, так, від голови до пасічника і ну, від, від обласного голови до районного і до пасічника. Ми знаємо, де шукати кінці. Ми проводимо якісь навчання. Зараз, от січень місяць, е, після свята, у нас будуть наші збори по районам також. ось. Хто в нас в районах Єчнімецької області і ще не в нашій спілці. Знаходьте е, пасічників, хто в нашій спілці, знаходьте номер телефону голів районних організацій, телефонуйте, цікавтеся, коли будуть збори. Там побачимося, там будемо обговорювати е, ваші пропозиції, е, там вже будемо і навчатися, і готуватися до сезону пакетного. Отака от робота, що мені телефонують. Сьогодні було 4 дзвінка, сьогодні 6 січня. 4 дзвінка телефонують. А ми хотіли би пакети вам продати. Хлопці, ми не купляємо пакети. Ми реалізуємо свої пакети так? наших пасічників. От ми б хотіли до вас вступити у спілку. Немає питань, приїжджайте 16 лютого на наші збори. Я обичаю за емоції, але в цьому році, в цьому сезоні, такого не буде. що... Там 15 квітня він швидко вступає в нашу організацію, шукає, приїжджає бо знає звідки з районів Чернівці, бо він не знайшов клієнта. Так? Приїжджає, приносить, заяву, пише, дає бджоли на аналіз, все, хлопці, в мене все супер. Ми приїжджаємо до людини на пасіка, там, а там не все супер. Цього року цього не буде. Якщо у вас є бажання, то 16 лютого я вас запрошую на наші обласні збори. Там ми познайомимось, познайомитися з нашим колективом професійних пасічників, і там уже будемо думати, дивитися, перевіряти вас, що ви за пасічник, які у вас знання взагалі, скільки ви займаєтеся. Ну там є у нас ціла ціла, скам так, список цілей запитань і вимог, так, пропозицій. Це від, від пасі від паспорта на пасіку до аналізів, від до того, як зберігаються бджоли. В якому стані пасіка і до рамок, які рамки у вас так і е, яка бджола заввезна чи не завозна, це також це грає велику роль е, для нас, для нашої організації Буковинський бджоляр. Ну, на цьому я завершую своє відео. Я надію, що ви мене почули. Е, всі наші буковинські пасічники. Я хотів, щоб ви думали головою і щоб у вас руки росли, як кажуть, з плечей, так щоб було все на пасіці правильно зроблене. Руками вашими, та само, щоб головою було це все сплановано і підведено правильно. Ну і тоді приєднуйтесь до нас, до нашої організації. Все, всіх святом. 16 лютого зустрічаємося. Пока.